вона була під півогороду, де зараз почала вже відходити. Киянин Валерій Цвентух переїхав у Прохорівку у 90-х. Каже, з того часу таке підтоплення бачить вперше. Чи завдасть вода шкоди городині, говорить, залежатиме від того, скільки вона стоятиме. Якщо недовго буде, то не пропаде. А у людей точно там пропаде, то що посадили. А то все затоплено. Бачите, лодка. Ось. У сусідів то огород там повністю затоплений під саму хату. Така ж ситуація, говорить, і в інших сусідів. То все платово, то все до йолки, звідси та все затоплено. Чоловік каже, ані вийти з подвір'я, ані проїхати більшість місцевих не можуть, бо затопило вулиці. Аби уникнути повторного підтоплення, вони взялися укріплювати берегову смугу, розповідає житель села Анатолій Бублик. Розпочали будувати цю дамбу місцеві хлопці. От. Спочатку було 5, потім трошки додалося до 10 чоловік. Купили мішки, та вчора підключились до нас до СНС і дуже добре нам допомогли в цьому питанні. Нині на місці, звідки вода зайшла у село, близько 500 мішків із піском, говорить рятувальник Богдан Коцар. Ми думаємо, що цього рівня буде достатньо для того, щоб стримати воду. За тим, де потрібна допомога рятувальників та спецтехніки, відтепер стежать рятувальники у пересувному пункті. Від евакуації до підвезення будь-якої питної води, продуктів харчування, інших речей, до будівництва певних дамб, які не дозволяють воді рухатись далі. Хто до нас звертається, хто телефонує на лінію 101-112, ми надаємо всім допомогу. І хто потребує евакуації, а таких у нас близько 11 осіб, ми це вже відселили, і близько 20 осіб евакуювали. Пункт управління забезпечений оргтехнікою, зв'язком та необхідними гаджетами. Працює цілодобово, говорить Андрій Хижняк. Стежити тут можуть за ситуацією по всій Україні. Нині відслідковують стан підтоплення в області. Підтоплення ми маємо в Черкаському районі Калиборда, Прохорівка, Сушки, Золотоніський район – це Матвіївка. Матвіївка, Черкаський район – також Хрещатик. І в районі Межирича, Конача, Хмільна, Хутір, Хмільна – це у нас є підтоплення житлових будинків, сільгоспугідь і прибудинкової території. За останні два дні вода відійшла на 15-20 сантиметрів, говорить голова обласної військової адміністрації Ігор Таборець. Затоплено загальна кількість 40 будинків і дачних будиночків. Проте десь прибудинкові території – це десь 153 одиниці. Крім всього іншого, звичайно, сільськогосподарських угідь затоплено 470 гектар, що досить теж велика цифра, але, повторюся, не критична. Нині в області очікують погіршення ситуації, говорить Ігор Табурець. Тому до роботи задіяні необхідні служби та управління. Ми маємо два пересувних пункти управління, які розгорнуті з боку Державної служби з надзвичайних ситуацій. 4 мобільних патруля, які системно кожні 4 години патрулюють і контролюють підвищення рівня і збирають інформацію щодо постраждалих. Наразі прогноз від нашої гідрометеорологслужби, в тому числі і місцевої, і державного рівня, каже про те, що день-два максимум буде досягнутий на Чернігівщині. Це каже про те, що далі все буде залежати від скиду води на різних рівнях. Тобто, як буде Київська спрацьовувати станція, як буде Канів спрацьовувати, як буде Кременчук спрацьовувати. Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.